коли на третій день війни зателефонував телефон стаціонарний, і читачка спросила: «Ви працюєте? Можна ми прийдемо?» І я зрозуміла про те, що це потрібно людям, знаєте. І дійсно, ми відкривались поступово. Ми теж, ну, як всі люди, боялися від того, хто прийде, які метки. Ми теж обстежували будівлю. Так згадує перші дні роботи під час війни директорка обласної бібліотеки імені Чужевського. Каже, в цей час зрозуміла, що людям не вистачає спілкування. Тож заклад працює не лише як місце, де можна взяти почитати книгу. Зокрема, в інформаційному відділі навчають цифровій обізнаності. Ми вчимо спочатку того, як включити комп'ютер, як поставити програму інтернет, як можна шукати, як вірно шукати, що таке інформаційна сьогодні гігієна. Це все тут вчимо. Під час війни поповнювати книжковий фонд бібліотеки стало непросто через ускладнення процедури держзакупівель. Втім, цьогоріч полиці читальні поповнились кількома сотнями книг, в тому числі завдяки подарункам. Цікаве видання. Це голова бюджетної комісії нам подарував. Вона потрібна і для наших читачів, і потрібна нам для нашої роботи, коли ми робимо виставки, різноманітні заходи, присвячені незалежності України. Аби потрапити на стелаж, кожна книга бібліотеки долає однаковий маршрут. Працівники показують останню книгу, яку зареєстрували. Це вже 1 207 695. Тобто так, це вже ми приспоїмо інвентарний номер, ставимо ціну на книгу. Так, угу. У нас за відділами обслуговування користувачів переглядають, до нашого відділу приходять. Усі книги, яким присвоїли номер, передають у відділ каталогізування. Перевірити, чи є книга у бібліотеці, і забронювати її можна завдяки великій електронній базі. Приходить книжка. Ми спочатку, це у нас технічна обробка. Спочатку ми, дивіться, ми спочатку ярлички клеїмо, потім це називається лист, значений термін. Взагалі шукають або по автору, або по назві, або по видавництву, або по каналу надходження. У бібліотеці проводять різноманітні майстер-класи, лекції та уроки англійської. Більшість активностей транслюють онлайн. А абонемент на рік коштує 20 гривень. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.